Представники піратської партії Ісландії вперше зуміли пробитися до парламенту. Вони здобули лише 3 місця, але для молодого руху, який потроху набирає популярності в Європі, це рекорд. До цього в парламенти різних країн вдавалося пройти лише одному або двом представникам. Піратську партію створили шведи у 2006-му. Основні її гасла – вільний обмін інформацією та недоторканність приватного життя. Також пірати добиваються запровадження так званих безумовних виплат для кожного громадянина. Йдеться про невелику кількість грошей, які б могли забезпечити потреби людини.